всім українцям завжди хочеться долучитися до роботи в своїй країні, де б вони не знаходилися. Я працюю в громадській організації в Німеччині. У нас є проєкти з опрацювання конфліктів. У 2022 році в мене стало менше проєктів в Україні. Вже шукала собі можливість приїхати попрацювати завдяки програмі GIZ. Це та можливість приїхати в Україну, побути в певній рамці. Програма дає таку рамочку, щоб можна було підписати контракт з приймаючою стороною, з ними проговорити всі цілі, до чого дійдемо спільно, і я тому подавалася. Я працюю в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Оскільки я в Німеччині перебуваю, проживаю вже більше 7 років, мене і бачать в міністерстві як експертку у справах з Німеччиною. Мене бачать теж як партнерку. До мене прислухаються, це дуже радує. Ми оновлюємо архітектуру планувальних документів з відновлення. Тобто це ті документи, які задають стратегію відновлення в державі, в регіонах і тоді на рівні громад. Я працюю над законодавчою базою цих планувальних документів. І я вношу зміни до законів. Не зовсім мій профіль, але це дуже цікаво. Це теж виклик для мене, якому я дуже радію. В більшості ми працюємо разом, розробляємо спільно певні документи та обговорюємо їх. Є щотижневі зустрічі. Теж я бачу, наскільки міжнародні делегації занурені в справи в Україні. Це мене здивувало, і я бачу, що так можна теж вибудовувати міжнародну співпрацю. Тобто показувати їм, яка стратегія України, коли вона є, можна її пояснювати, і тоді вже долучаються міжнародні партнери. Є ще робочий стрес, і до нього додається стрес війни. Буває трошки складно. І, звісно, це нова команда. Я працюю в своїй команді вже 7 років, я теж там досягла певної репутації, певної позиції, я маю керівну позицію в своїй організації, а тут я не маю керівної позиції. І доводиться випрацьовувати зв'язки, і це займає певний час. Але я вже зараз тут місяць і стало краще. Намагаюся трошки пропагувати чи промоутити тему зв'язків з діаспорою, долучати їх до відновлення України. Я би хотіла, щоб міські ради шукали, де їхні українці ще знаходяться за кордоном, і з'єдналася з ними і залучила їх до відновлення. Чи то донатами, чи внеском до адвокації. Але для того, щоб це відбулося, треба налагодити комунікацію між громадами і людьми, які знаходяться за межами громади. Від людей дуже багато чого залежить. Звісно, ви можете мати план і собі поставити цілі, і знати, чим ви збираєтеся займатися, але для того, щоб це було стало, щоб результати вашої роботи лишилися там, чи в тій лікарні, чи в міністерстві, чи куди б ви не йшли, треба, щоб зв'язок з людьми працював. Окей, ви їдете як експертка чи як експерт, але про це не обов'язково завжди казати, як на мене. Треба тримати якусь лінію, і коли просять вашої експертності, тоді її додати. Треба працювати на рівні. І Україна дуже розвинена держава, і багато чому можна ще й самому навчитися. Я думаю, цьому теж треба дякувати і показувати, що ми бачимо здобутки цієї країни і для нас, і звідси теж запозичувати. Це те, що відбувається зараз тут, це те, що можна і принести в Німеччину, і там теж поширити.